Коли кішка здорова, це можна помітити зовні. А ви знали, що на її вигляд зовні впливає те, що у неї всередині? Це мікробіом кишечника кішки. Динамічна екосистема трильйонів взаємопов'язаних мікроорганізмів унікальна для кожної кішки. Для допомоги захисту мікробіома кишечника експерти Purina One розробили спеціальне харчування з цикорієм, пребіотиком, що сприяє балансу корисних та шкідливих бактерій в кишечнику, та лактобактеріями, які сприяють зміцненню імунної системи, що науково доведено. Purina One by Fensis пропонує щоденне повнораціонне харчування, яке може сприяти видимому здоров'ю сьогодні та завтра. Тому що коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні.